Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні в нас буде знову ще інший новий формат сліпих затестів. За тести на осліп я пробую різні формати, аби ви дивилися. І сьогодні, скоріше, це буде у формі мого відгуку на парфуми, які я розносила. Це сліпі затести від Діни. Діна, дякую тобі величезно. Насправді, цим сліпим затестом вже місяці три, але то було дуже спекотно, то я хворіла, то коли кудись поїхала, то знову хворіла. І ось лише зараз знімаю. Вибач, Діна. Насправді, якщо ви вперше дивитесь мене, мої сліпі затести, затести на осліп, то я вас закликаю залишатися, бо парфуми дійсно будуть цікаві, незвичайні. В Діни завжди неординарні добірки. Ті, хто мене вже дивиться давно, це знає, що завжди парфуми від Діни, вони неординарні. Будь-які добірці ми таких з вами не почуємо. Ось сьогодні, як я зробила, я їх розносила гарненько, записала свої враження про ці парфуми, а потім відкрила відповіді. Бачите, в мене всі конвертики вже відкриті. Дізналася, що це за парфум, і пішла читати відгуки інших на цей парфум, щоб порівняти, як я сприйняла цей парфум і як сприйняли інші. Тобто, чи співпали враження мої з враженнями більшість щодо цих парфумів. Тобто, це такий відгук, комплексний відгук на парфуми, які ви сьогодні побачите. Отже, перший парфум. Перший парфум – це був Nivea Sun. Це я ставлю тут. Все для вас. Як я його сприйняла на осліп? Я його сприйняла як класичний, дуже гарний. Я подумала, що це дуже якась гарного виконання стара класика або бутікова лінійка, навіть люксу, яка от хоче зробити класичну інтерпретацію квіткового парфуму. Він мені був терпко-квітковий, трохи пудровий. І ось я дуже його сама для себе похвалила. Які тут ноти? Тут зелені, мені Діна написала, сонячні ноти, пудрові, альдегідні, квіткові. Квіти, так, це однозначно квітковий парфум, однозначно пудровість відчувається, він насичений, він не прозорий, не акварельний, але він точно не пляжний. Тобто, якщо ви в цьому парфумі хочете собі знайти якийсь пляжний парфум, то, скоріш за все, це буде не типово пляжний. В ньому є кремовість. І ось вона вже розкривається потім, ближче до бази. І це такий терпко-квітковий крем доглядовий. Як доглядовий парфум? Так. Тобто, ось мені здається, цей, він дуже вдало відображає концепцію парфумів Нівея, тобто оця паралель між кремом всім відомим і парфумом, вона їм тут вдалася абсолютно на 100%. Єдине, що не знаю, чи концепція була під назвою Sun дійсно зробити якийсь пляжний парфум, сонячні ноти, ну не знаю, він мені такий, знаєте, в сторону якоїсь терпкої, дуже делікатної туберози, класичних квітів, ось туди. Зелених, як таких нот, я не відчула, оця, можливо, терпкість, яку я прийняла за терпкість туберози делікатної, це, можливо, зелень. Ну що я вам скажу, що він пахне дорожче, ніж коштує. Що про нього інші говорять? В принципі, майже те саме, що і я. Вони відчувають цю пудровість, кремовість доглядового крему, доглядової якоїсь косметики. Вони дехто, до речі, сприймає його як зелений щодо відгуків, інші не сприймають. Я от в групі тих, хто не відчуває тут зелені. Чи він якийсь екстраординарний? Ні. Якщо ви шукаєте аромат доглядової косметики, крему, так. Чи він вартий своїх коштів? Так.
Друге, ну ми перескочимо, бо другого не було, відповідь була, Дін, флакончику не було, зразу був третій. Другий парфум від Sisology, Etre Trois. Як почула я його? Я його почула квітково-фруктовим, дуже приємним, таким дівчачим, тобто це абсолютно фемінний, абсолютно жіночий парфум. Я поставила собі під питання грушу. Тобто якийсь такий характерний, але в люксовому виконанні фрукт. Я писала собі під знаком питання, можливо, це приватна лінійка Yves Saint Laurent, тобто, щоб ви уявляли собі стиль виконання. Можливо, це Louis Vuitton, але я написала, що Louis Vuitton намагається звучати більш яскраво, тобто, що їх люкс звучить так яскраво, щоб було зрозуміло, за що такі гроші. Yves Saint Laurent також дорогі парфуми, так? Але вони роблять більш так делікатно, більш на іншому рівні, скажімо так. І що виявилося? Виявилося, що так, це квітково-фруктовий парфум, тут фрезія і персик. І от мені написала Діна, що це гарний соковитий персик, дуже їй подобається. І коли вже мені написала, що персик, так, я погоджуюся, що це не груша була, це такий трошки шампунистий в люксовому виконанні персик. Це дуже такий абстрактник, от, квітково-фруктовий. Я б не сказала, що він аж такий соковитий. От Діні він соковитий, мені він досить яскравий, от як люксові парфуми або бутікові лінійки люксових дизайнерських брендів люблять робити. Тобто це яскраво, це помітно, це все так дуже гарно заблендовано, вичищено, але так, щоб соковито, знаєте, соковито зараз роблять отак прям соковито, сік розлили ви на себе, і він висох і вилипкий, ось так сучасно роблять. А це все ж таки так більш витончено. Ну, це фрезія, вона так збалансовує цю соковитість. Ну, в принципі, приємно. Я не впевнена, що я б впізнала його серед там п'яти інших подібних парфумів, але як парфум гарної якості на кожен день, то непогано. В принципі, мені сподобався, але без ефекту вау. А четвертий, ну, який в нас третій. Це House of Sillage Eau Bijou, висока ювелірка. І що з цим парфумом? Взагалі House of Sillage такий дім, який багатьох манить через свої гарні флакони і багатьох розчаровує через свої занадто люксові, занадто прості композиції. І ця композиція не стала виключенням. Щоб ви зрозуміли, вона пахне приємно. Вони всі пахнуть дуже приємно. Там немає парфуму, на який би ви могли сказати фу, що це таке, це дуже неприємно пахне. Ні, вони всі дуже гарні. Але просто питання до цінника. Тобто, якби їх цінник розділити на 2-3, то питань би взагалі не було. Ось, але заради флакону хочеться просто поставити на поличку. Точно не заради композиції, так? Виявилося з цим парфумом. Що я собі написала? Це ще одна така квітково-фруктова композиція. І тут я також вагалася. Тут я думала ще більше на Louis Vuitton. Бо якщо попередній від Sisology був такий більш стримано витончений, от Yves Saint Laurent роблять свою приватну лінійку, то цей був все ж таки з більшою такою претензією на люкс. Він яскравіший, він солодший. І тут я не гадала, чесно кажучи, нічого. Я написала, що це яскравий квітково-біло-квітково-фруктовий парфум, якийсь люкс, можливо, і це Louis Vuitton. І написала, що мені пахне солодкою, він засолоджується по мірі того, як ти його носиш впродовж носки свого життя на шкірі, засолоджується, і нагадав щось схоже на Майвей від Армані. До речі, Майвей від Армані мені подобається, але там така, ну, занадто якась напористість, а тут наче цю Майвей так притримують, знаєте, або гарненько так причесали. Ось так воно мені
звучало. Що виявилося? Виявилося, що тут манго, грейпфрут і смородина. І, в принципі, знову ж таки, знаючи тепер ноти, то я розумію, звідки ці ноги ростуть, ці всі фрукти, цей фруктовий заміс. Чому мені видало туберозу? Бо дійсно воно так соковито, яскраво фруктове і дуже-дуже по-люксовому. Тобто тут не манго, от прям свіже розрізане. Тут не молочне манго, не перестигле манго. Тут таке манго, який може виявитися і зеленим яблуком, і якимось фруктом нам зрозумілим іншим, але стиглим. Ось, і смородиновим соком, і грушою, і грейпфрутовим соком. Тобто, це таке неочевидне, як на мене. Манго, що там ще, ось написано ваніль, амбра, кедр, геліотроп. Я б не сказала, що він запудрюється. Ні. 2015 року, ну, можна зрозуміти, що це було давно, це зараз вже роблять такі манго, як нам до смаку, вони більш такі натуралістичні, або навіть перебільшено натуралістичні. Це, мабуть, одне з перших проб зробити манго. І, в принципі, як на той час, думаю, що це був непоганий такий варіант. Я його носила, коли от була спека, мені хотілося щось зрозумілого, жіночного, легкого, і мені в ньому комфортно. Це дуже комфортний, приємний, жіночний парфум. Знову ж таки, це такий отримувач компліментів, коли від вас кажуть, як від тебе приємно пахне, але ніхто не подумає, що в нього такий цінний, як всі подумають, що ви в якомусь звичайному люксі. Ось так. В принципі, такі відгуки на нього і є. Нічого такого нового у відгуках на цей парфум мені написали. Також люди кажуть, що це не натуральний манго, це не той манго, який зараз шукають, і що аж занадто по-люксому звучить, щоб так дорого коштувати. Але ж які флакони гарні. Він справді приємний. От нічого поганого про нього сказати не можу, вилию на себе цей відливан, коли мені захочеться такого легкого жіночного настрою. Наступний – картузія Дамара. Я підійшла знайомитися з картузією в аеропорту Неаполя. Спеціально підійшла після цих сліпих затестів, бо я ці сліпі затести для себе влаштувала, просто не відзняла до своєї подорожі. І ось пішла нюхати, що в них ще такого цікавого, бо мені цей парфум, до речі, сподобався. Так от, коли я цей парфум тільки нанесла, в мене зразу перша реакція була акватика. Я собі таки написала, це акватика. Оце така, знаєте, типове звучання солоної води. Причому для мене це не морська солона вода, а просто коли ви взяли воду свою, додали туди вдома в домашніх умовах сіль і навіщо ще додали, навіщось додали цукор. Тобто трошечки цукру. І початок мені не дуже сподобався, бо це така розмита акварельність, солодка мені не подобається. Але це буквально було перше враження, а потім видало яскраві цитруси і трави. І я пішла нюхати, в мене прямо напроти кухні, на дворі ростуть оці всі травки, муравки, які використовуються на кухні, в кулінарії. Я думала, чи то тмин, чи то розмарин терла в руках, щоб зрозуміти, чим воно таке пахне. Дуже натуралістичне звучання оцих ароматичних трав. Тобто він дійсно яскраво, цитрусово, ароматичний. І мені це сподобалось. Мені це сподобалось більше, ніж його акватична сторона. Акватика знову вспливає потім в базі, але оце звучання таке яскраве, воно мені дійсно сподобалось, я б його на півдні носила мені. Я йому сказала так, не зважаючи на ті водяні солоно-солодкі ноти, які мені не сподобалися. Що про нього тут написала мені?
Діна, сірий розмарин, це був розмарин, такий не тмин, бергамот, водяні ноти, так, м'ята не почула, мускус, кедр, гоякове дерево, пачулі, не почула, от почула яскраві цитруси, оцю трав'яну кулінарну ароматичність, в даному випадку розмарину, хоча я довго думала на тмин, ну ви зрозуміли настрій, і таку солоно-акватичність, солоно-солодкувату. Все інше не почула. В принципі, гарний, хто любить такий напрямок, то чому б і ні. Діна пише, що відчуття, що захлинувся в морській воді, потужний. Так, в нього дуже потужний особливо старт. У мене прямої асоціації з морською водою ні. З десь узбережжям, де ти нюхаєш оці трави, можливо так. Бо оця солоність, акватичність все ж таки присутня. Гарна акватика, гарна, романтична, бергамотова акватика. Що про нього пишуть? Про нього так і пишуть. Його хвалять, якщо ви любите ароматично-цитрусові парфуми. Тож я його також рекомендую, якщо ви любитель цього напрямку. Наступний – це Mango Kiss від Умбер Лука. До речі, Лука або Лукас, правильно. Ну, Mango Kiss будемо його називати. Що я почула? Я манго, до речі, спочатку не вловила. Я не те, що манго не вловила, я вловила оцей якийсь соковитий, насичений тропічний фрукт, але я чомусь сумнівалась, чи то манго, чи то якийсь ананас, чи маракуя. Він мені більше навіть в сторону маракуї був схожий. І потім, це було приємно, і потім з'явилася якась терпка табачність. Тобто я тут до кінця думала, що це тютюн. Я так собі і написала, якась маракуя або схожий тропічний фрукт, гарно пахне, насичений, впевнений, такий в східну сторону, і впевнена тютюновість, така збалансовує його, навіть робить його трошки маскулінним, ця тютюновість, суха така тютюновість, пряна тютюновість. У мене він на пальцях трошки протік від леванту. Подобається? Подобається. Носила б? Носила. Чи є він оригінальним зараз? Хоча, здається, це недавній парфум. Я б не сказала, бо дуже багато зараз у цих інтерпретацій тропічних фруктів. Чи це гарна інтерпретація? Це дуже гарно. Чи хвалять його? Що говорять відгуки? Відгуки говорять, що так, це дуже гарний манго. Я з цим згодна. І знаєте що? Це була не тютюновість вже після відгуків, вже після того, як я ось прочитала, що написала про нього Діна, я зрозуміла, що це не тютюновість, а це була ромашка. Тобто, це ромашка, яка збалансовує оцю, я от досі зараз нюхаю, і це такий солодко-кислий, знаєте, як дуже стиглий солодкий фрукт, але там не просто солодкість, там така соковита солодкість, тобто навіть кислиночка трошки є. І я досі думаю, що це маракуя. Але, бачите, манго. Ну добре, так от, цією тютюновістю виявилася ромашка. Вона саме давала оцю збалансованість, оцю терпкість, і це дуже вдалий хід. От я вважаю, що це просто 10 з 10, як можна було обіграти оце манго. Мені дуже сподобалося, я дуже хотіла його спробувати. І вважаю, що це дуже вдала робота, згодна з усіма відгуками. А тепер про мого фаворита. У мене, насправді, їх було два. Ну, по-перше, влітку я тестувала, хотілося чогось такого фруктового, яскравого. І ось вони боролися чи то Mango Kiss, чи останній – це Каял Алмаз. Каял Алмаз. Я також його дуже хотіла спробувати. І просто я от
декілька днів їх розношувала, які мені подобаються більше, все ж таки алмаз більше, і я поясню чому. Як я його сприйняла? Я його сприйняла знову ж таки як маракую. Чомусь я считаю манго як маракую. Бо тут така дійсна інтерпретація. Бо тут манго вони роблять перестиглим таким. Знаєте, коли ви їсте тістечко, наприклад, з маракую, там і маракую вам кладуть, і оцей крем з маракую, і тісто з маракую, все з маракую, і це так соковито, солодко-кисло. І ось тут таке манго. Бо манго, коли в десертах, воно все ж таки або його роблять більш хімозним, або воно змивається, і воно таке розмито-молочне. А тут все так соковито і насичено. І алмаз більш соковитий, ніж манго-кіст. Я про нього написала, що це якийсь дуже соковитий, аж липкий, яскравий, літній сік або маракуйовий десерт, або екзотичний сік. Я думала, потім написала собі, можливо, це суміш маракуя, манго і ананас. Ананас, ви знаєте, може давати таку солодкість, маракуя оцю кислинку екзотичну, і коли вона все змішується, це такий який дуже цікавий, яскравий, соковитий, смачний мікс. Тут на воно межі того, щоб бути чистою гурманікою, але це дійсно дуже соковите, яскраво, і мені це дуже-дуже сподобалося. Тут немає такої якоїсь занадто хімозності. От як би всі не хвалили Мюглер круїзний, мені він трошечки хімозить, це такий сік з тетрапаку, коли ти розумієш, що там мало від натурального соку. А тут прям сік зроблений з перестиглих цих тропічних фруктів. Це круто зроблено. Я не відчуваю тут, я боялася, що коли от думала про цей парфум, коли ще не була з ним знайома, що я спробую, і він буде якийсь занадто східний, буде занадто то якогось такого цього сходу арабського тут. Ні, тут цього немає. Дуже таке європейське, чисте. Ну, європейське, маю на увазі виконання, але про екзотичні соковиті фрукти. Я захватом хочу говорити про цей парфум, бо дійсно він мені подобається. Я порівнювала його з Пазалія. Зі своїм Самхем, там також мікс екзотичних фруктів. І той звучить набагато більш хімозно, ніж цей. Оцей мені алмаз подобається набагато більше. Що про нього говорять, що це одне з найкращих виконань манго, і я з цим погоджуюся абсолютно. Це соковите, яскраве, смачне манго. Що мені написала Діна? Смородина, бергамот, лимон, амальфі, мандарин. Це все дуже соковите, яскраво. Погоджуюся, як таких цитрусів я тут не відчуваю, відчуваю просто яскравість таку. Малина, геліотроп, троянди, ірис, чого всього не чую, цукор, не знаю, для мене це абсолютно натуральна солодкість фруктів, бо бетонка мають давати щось таке більш якусь важку, таку темну гурманіку, немає для мене. Ваніль, сандал, мускус, амбра. Ну, я чую просто соковиту яскраву фруктовість, яка мені надзвичайно подобається. От я досі вагаю, що ж мені подобається більше, манго кіс або цей. Ну, дивлячись на настрій, хочеться більш спокою, більш якогось такого, все ж таки ти такий радісний, але стримуєш себе, то манго кіс. А коли не стримуєш себе, це просто фонтан емоцій літніх, то це алмаз. Чисто звучить, чисто соковито, яскраво, солодко і трошечки кислиночки. Дуже, дуже, дуже подобається. Пише мені Діна, що його Synergy Scentology порівнюють. Там також соковиті такі фрукти. Але мені алмаз подобається набагато більше. Тож, для мене я визначилася, оця вся екзотика, маракуя, ананас, манго, оці всі соковиті екзотичні фрукти літні, найкраще виконання – алмаз. І тому це мій, мабуть, фаворит із цих сліпих затистів. Дякую тобі, Діна, велике. Сподіваюсь, вам було цікаво. І побачимось. У мене ще друга є частина від Діни, яку я маю гарненько розносити, відзняти вам. Тож чекайте на нові відео. Обіймаю вас, бувайте.